Напевне, кожен з нас мріє про хороше та якісне авто. Однак не завжди його вартість відповідає існуючому бюджету. І зрештою машина таки залишається нездійсненним бажанням. Водії клюють на євробляхи, а потім влітають у копійчину, на розмитненні та ще й постійному ремонті. Подібний сценарій не для мудрих світу цього. Хто справді розуміється у якості і хоче суттєво зекономити, замовляє авто на американських аукціонах. Просто та з усіма гарантіями втілити мрію в життя допоможе Car Auto Parts. Це офіційний дилер у Хмельницькому з колосальним досвідом, який пропонує вигідні та перевірені транспортно-експедиторські послуги. Компанія займається підбором, викупом і доставкою автомобілів на території України, Молдавії, Білорусі. Ми на ринку доволі-таки недавно, около года, ну, достатньо йдемо вперед з великими успіхами. За последнее время мы продали на всей территории, ну, плюс-минус, в месяц мы продаем около 100 автомобилей. Варианты, які вам запропонують у Car Auto Parts, без перебільшення на вагу золота. Машина, яка курсувала ідеальним покриттям, укомплектована фірмовими та якісними запчастинами, та ще й з рідним пробігом, прослужить багато років і не завдасть клопотів з ремонтом. Викупити можна як нову ластівку, так і, умовно кажучи, підбиту. Автомобілі з пошкодженнями реалізують в рази дешевше. Косметичний ремонт або заміна певних комплектуючих і буквально нова машина у вашому розпорядженні. Хоча такими нюансами перейматися не варто. Вам знову допоможуть у Car Auto Parts. Окрім авто та запчастин, можна викупити електромобілі, мотоцикли, катери, спецтехніку. Крім того, що ми заключаємо договір, наші клієнти не платять гроші за свої автомобілі на фірму, нам в руки, чи ще кудись там. Вони платять напряму на аукціон через банк. Автомобіль прибуває на Україну з моменту вигрузки з аукціону, доставки до порту. Це приблизно там 3-5 днів. Приблизно біля 2-2,5 місяці вони доходять до України. Економія від 40 до 50%. Отже, співпраця з Car Auto Parts максимально прозора. Усі платежі здійснюються через банк. Дилери лише допомагають придбати автомрії. Ми знайомимося з клієнтом, виявляємо потребу, для яких потрібно саме автомобіль. Чи це має бути для комерції, там, для перевезення грузів, чи це має бути сімейний автомобіль, чи, ну, для щоденних поїздок. І тоді після цього ми визначаємо колір, об'єм двигуна, марку автомобіля, рік, і під ці параметри ми робимо вибірку. Коли клієнт вибирає з тих автомобілів, які йому запропонували, саме той варіант, який йому подобається, ми йому допомагаємо, консультуємо його у вартості такого автомобіля у США. Консультанти знаходять індивідуальний підхід до кожного клієнта. Власне, завдяки якісним послугам Car Auto Parts вже давно завоював авторитет у автолюбителів. Не я один, тобто купив вже в цієї людини машину і в цієї організації, да? Тобто як і друзі мої, які також звертались до цих хлопців, тобто як дуже задоволені, проблем ніяких немає. Тобто по всіх моментах вони аналізують, перевіряють, тобто машини з якимись можуть бути дефектами, тобто в них такого немає. Тобто є вся підноготна, тобто як все повністю всіх машин. Керівник компанії Car Auto Parts у деталях показує і розказує, як автівку з аукціонів доводять до ладу та передають клієнту в ідеальному стані. Владелец смотрел, у нас есть в компании мастера, которые смотрят и на повреждения автомобиля для того, чтобы определить, насколько он сильно или глубоко ударен. Автомобиль в максимальной комплектации, возможно, в ее версии. Есть кожа, автомат, подогрев, экран, кондиционер, люк, то есть эко-режим. Детальна інформація про кожний автомобіль знаходиться в електронній базі. Carfax – це повна історія автомобілів в США, що з ними було, які історії. Я зараз покажу на прикладі, що воно має. От автомобіль, який вже куплений, пливе сюди, лічний автомобіль, куплений на Манхеймі. Нажимаю «Провірити ВІН-код», воно його щитує. От історія. Чи були акциденти, тобто ДТП? Не було. З
Звучить як казка, однак це реальність. Повний сервіс по пригону авто із США під ключ, купівля на аукціоні, доставка в Україну, допомога з розмитненням, сертифікація, при необхідності ремонт та замовлення запчастин. Усе це для вас організує Car Auto Parts. Оскільки компанія постійно доводить, що цінує своїх клієнтів і дбає про авторитет, питання довіри навіть не стоїть. У якості послуг можна бути впевненим на 100%. Нині офіційні представництва Car Auto Parts відкривають в багатьох областях. Тому отримати допомогу професіоналів можна буде в будь-якій точці України.